Очікуючи на губернатора, зустрічаючи, незважаючи на страшенну спеку, раділи святковому дню та важливі для міста і району події. Очільник області перш за все привітав усіх з державними святами та подякував покровським медикам за самовіддане служіння справі. Я дуже вдячний покровській лікарні, яка одною з перших почала приймати поранених українських вояків. Більше 800 людей прооперовано, повернуто до життя. І низький вам уклін, шановні друзі, за те, що ви зробили для українського війська, для перемоги України над зовнішнім агресором. Про те, що часи зараз непрості, говорив і головний лікар медичного закладу. Сергій Шутько наголосив на важливості правильного і повного діагностичного обстеження, яке нарешті можна буде проводити у медичному закладі. Цей день знаменний тим, що в такий складний час для нашої країни ми маємо можливість за рахунок бюджетних коштів зміцнити та нарощувати матеріально-технічну базу нашої лікарні. Після нетривалих промов губернатора запросили в кабінет, де встановлено томограф. Урочисте перерізання стрічки змінилося оглядом всіх приміщень, які були капітально відремонтовані. В одному з них встановлено і новий рентгенапарат. Павло Іванович навіть був присутній під час обстеження одного з пацієнтів. Губернатору розповіли, що такий огляд дозволяє проводити повне диференційоване дослідження, а значить дає можливість встановити максимально точний діагноз. Для больницы это большой плюс то, что у нас есть в городе такой аппарат, потому что это современный метод исследования. Для нас он новый, для заграницы это с 70-х годов, то есть для них это уже норма, в порядке нормы иметь такой аппарат на базе больницы. Он позволяет видеть то, что не позволяет видеть рентген, он позволяет видеть то, что не позволяют видеть УЗИ, хотя все это одно не исключает другое. Поки Яна Миколаївна вивчала результати обстеження, губернатор підняв тему госпітальних округів. Так, Мінрегіонбуд пропонує поділити Донецьку область на 4 округи, а от обласна адміністрація наполягає на 16. З огляду на те, що центр області зараз в Покровсько-Мирноградському регіоні, один з госпітальних округів буде тут. Після цього відкриття буде нарада з головним лікарем. Там дуже багато питань, які треба вирішити, щоб зробити правильно. Це не секрет. Ця лікарня знаходиться, тут добра розв'язка, а лікарня Мирноградська, значить, далі, але там набагато цікавіша інфраструктура. Треба виважене рішення прийняти, куди і як треба рухатися. А вже потім вирішувати питання, в яку лікарню вкладати кошти. Бо цей госпітальний округ Покровський, він буде являтися ключовим. Це центр області, який ми зараз маємо. Покровський міський голова, відповідаючи на питання журналістів, зазначив, що спеціально боротися за право розмістити у своїй лікарні госпітальний округ він не буде. Руслан Трибушкін розраховує, що фахівці зроблять правильні розрахунки і вибір буде оптимальним. Губернатор готовий слухати всіх, а ще розраховує, що для госпітальних округів вдасться залучити кошти з багатьох джерел. Хотілося б розподілити, щоб Кабінет міністрів, державний бюджет виділив нам хоча б на обладнання. А ми б, в принципі, за рахунок обласного, міських бюджетів зробили б ремонтні роботи. Вони десь цифри співставні. Якщо взяти, то цифри співставні, тобто приведення до порядку споруд і приміщень і купівля обладнання. Я думаю, що таке співфінансування було б ефективним. Поки губернатор зізнавався, що йому приємно перерізати стрічки, покровський мер міркував на тему, куди ще можна запросити Павла Жебрівського. Я думаю, що достатньо багато проєктів, які будуть закінчені вже в цьому році, і це і спортивний комплекс «Металург», і сьогодні ми бачимо таку подію. Дуже великі роботи ведуться по дитсадках, по школах. Ми вже делегували повноваження на замову тендеру на вулицю Шміта, тому дуже багато буде таких об'єктів, де можна буде перерізати стрічку. А ще мер зазначив, що для підготовки приміщення для запуску томографа міська влада витратила близько 1,5 мільйона гривень. Розраховують, що в день тут приходитимуть обстеження до 6 осіб.